З'їв яйце і приготувався писати заповіт. Так для дніпрянина Федора нещодавно обернулася звичка пити сирі крашенки з супермаркету. Наступного дня я відчув, що в мене піднялася температура. Вимірявши її, я побачив, що це 39+, мав діарею, біль в животі. Ну і, звісно, я намагався спочатку самостійно усунути, але ніякі ліки не допомагали, довелося викликати швидку, і от я потрапив до лікарні. В інфекційці чоловік провів аж 10 днів. Федір, розкажи, як твої сьогодні справи? Сьогодні значно краще. Почуваю себе бадьоро, є сили, ну але загальна слабкість трішечки. Лікарка Федора розповідає, чоловік заразився гострою кишковою інфекцією. Захворювання перебігало дуже важко, та він такий не один, додає медикиня. Говорить, нині пацієнтів з подібними діагнозами побільшало. Найчастіше це гострі кишкові інфекції з різноманітним пейзажем інфекцій, так? Крім того, бувають, зустрічаються і сальмонельозні інфекції, дизентерія, може і холера бути, тому що зараз якраз підйом цієї інфекції теж буває. Та бити на сполох поки що не варто. Ситуація контрольована, зазначає медикиня. Та чи не панікують дніпряни? Зараз спека, я не боюсь взагалі. Ну, але не намагаюсь дуже часто перебувати в закладах, ну такі як кафе або ресторани, тому що я не дуже довіряю. Завжди миємо фрукти, овочі, завжди носимо з собою серветки, вологі руки, часто протираємо. Тобто, ну, якось дотримуюся правил гігієни, навіть в літній період і під час гри. Ну, я соблюдаю правила гігієни, я мию руки. І я готовлю сама вдома їду, я нічого такого не покупаю готово. Ну, то, що я беру на ринку, тщательно мою. У Держпродспоживслужбі в Дніпропетровській області розповідають, випадків гострих кишкових інфекцій побільшало в регіоні ще з квітня, саме з настанням тепла. Тож влітку радять бути особливо пильними та дотримуватися простих правил. Особливо важлива термічна обробка під час спеки, літній сезон, так, повторна термічна обробка для м'ясних, рибних страв. Не вживати їжу зі стихійних джерел, не купувати ні в якому разі такі страви там, чи продукти з рук, звертати увагу на походження, безпеку і якість такої продукції. З централізованих мереж вживати воду лише після кип'ятіння або вживати фасовану питну воду промислового походження. А при появі перших симптомів не займатися самолікуванням, а відразу звертатися до лікаря, додають у Держпродспоживслужбі. Серед основних проявів недуги – лихоманка, блювота, діарея, болі в животі. Айміна Арнаут, Ніколь Савченко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».